Майже третина криворізьких сімей відноситься до категорії молодих. Свою творчість, інтелектуальні здібності та кмітливість демонстрували 7 родин, переможці районних етапів міського конкурсу. Він проводиться вже у 16-те і щоразу доводить щасливими, успішними. Діти бувають лише в міцних родинах, де є любов, традиції і повага. Сім'я – це цілюще джерело, водами якого повниться наша держава, тому що ми хотіли показати, що сім'я – це дійсно. Якщо в сім'ї все гаразд, тоді і в нашій державі буде все гаразд. Тому цей фестиваль так довго триває. Всі наші родини, вони творчі, вони креативні. Куди б не їздили наші сім'ї, які ставали переможцями саме на цьому конкурсі «Злагода в родині, багатство в Україні», вони звідусіль привозили перші місця і завойовували гран-прі навіть на міжнародних фестивалях. Родинне свято проходило біля Центру дитячої творчості «Дружба». Усі сім'ї продумали свої творчі візитівки, які допомогли журі та глядачам більше дізнатись про їхні таланти, хобі і традиції. Голова сім'ї Петро Петрович, якщо можна, мама Світлана Ніколаївна, старший син Святослав Петрович, менший Руслан Петрович. Тато займається кулінарією, пробує. Мама любить дуже із тканини мотати мотанки. А ми з братом займаємось акробатикою, їздимо на різні змагання. Також співом. Далі учасники виконували завдання, грали у крокодила. Найцікавішими були домашні заготовки. А громадські активісти поза рамками основного творчого змагання зібрали кілька багатодітних та малозабезпечених родин, які провели майстер-класи з ужиткового мистецтва для всіх бажаючих. Канзаші, бісер, боді-арт, паперова комбінаторика та карвінг – кожен вибрав на свій смак. Ось такі красиві вишиванки за 5 років має вся велика родина Матвійчуків. Я вишивала сама. Недовго, місяць половини. Найвправніші учні у рукотворному мистецтві отримали призи, як і учасники конкурсу «Малюнків на асфальті». Фонд «Українська перспектива» з радістю підтримує такі мероприятия, тому що вони пропагандують настоящі сімейні цінності. Любое государство буде розрушено, якщо в ньому не буде інституту сім'ї. Сім'я – це то місце, де ми виховуємо в собі найкращі качества, де передається опит поколінь, де ми черпаємо любов, заботу, підтримку. Це тил, фундамент, на якому взагалі строїться вся наша життя. Тому такі мероприятия дуже важні, і ці сім'ї многодітні являються для нас приміром самоотверженого труда, любви, заботи. Не залишили без подарунків усіх учасників основного родинного конкурсу, адже всі вони вже найкращі. Окремо журі відзначили родини Деркачів Саксаганського району та Ляшків Інгулецького. І вже другий рік поспіль першість тримає Довгинцівський район. Цього разу перемогу йому принесла родина Круків. Залог нашого успіху в тому, що ми поклали з мамою перший камінь довіри, коли ми згуляли наше весілля. До речі, в цьому році було 15 років дня нашого весілля. От. Ми заложили першу цеглину і цю таку крепость ми збудували за 15 років. Ми завжди разом, ми єдині, ми зможемо все, тому що ми родина.